Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. До вашої уваги пропонується випускна робота бакалавра на тему «Програмна реалізація месенджера з ботом-компаньйоном». Об'єктом дослідження є процес функціонування месенджерів та способи їх поєднання з ботом, який імітує віртуального улюбленця-компаньйона. Предметом дослідження є програмна реалізація месенджера з ботом-компаньйоном. За метою роботи ставилося підвищення рівня діалогу месенджеру з користувачем. Реалізація мети передбачає розв'язання наступних завдань – провести аналіз предметної області та існуючих аналогів, здійснити проєктування месенджеру та інтерактивного бота-компаньйона, реалізувати спроєктовану модель месенджеру з інтерактивним ботом-компаньйоном, виконати тестування розробленого месенджеру та бота-компаньйона. Першим месенджером був застосунок ICQ, написаний мовою C++, який використовував протокол TCP/IP. Пізніше з'явився застосунок Skype, який за своєю архітектурою був схожий на ICQ, але надавав додаткові можливості аудіоспілкування. Месенджер Viber використовував IP-телефонію та робив можливим дзвінки на номери телефонів. Створені пізніше месенджери Telegram, WhatsApp та Signal робили головний акцент на безпеці передачі даних. Слід зазначити, що у перших версіях месенджерів вони, як правило, мали обмежений функціонал передачі повідомлень, який з часом розширювався функціями аудіо та відеодзвінками та демонстрацією екранів. Сучасні чат-боти, які наявні в месенджерах, мають переважно функцію інформування користувачів. Для аналізу задач, які повинен розв'язувати месенджер з ботом-компаньйоном, створена діаграма бізнес-прецедентів. Так, адміністратор має змогу запускати та зупиняти сервер, він спостерігає за процесами на сервері та він має змогу редагувати дані у базі даних. Користувач має змогу реєструватися у системи, проходити аутентифікацію, має змогу редагувати особисті дані та переглядати дані із інших користувачів, має змогу прочитати історію бота-компаньйону та взаємодіяти з ним. Таким чином, програмне забезпечення має три окремі частини. Це клієнт, який посилає запити до сервера, сервер, який реагує на запити, та сервер взаємодіє з базою даних. Для створення застосунку був обраний протокол мережевої взаємодії TCP/IP, адже він, на відміну від протоколу веб-застосунків HTTP, є захищеним. Тому вибір мови програмування був між C++, C-Sharp та Java. При детальному дослідженні можна прийти до висновку, що мова C++ – кращий підхід для створення швидкодієвих застосунків для роботи з ядром системи, наприклад, драйверів. Java за рахунок її віртуальної машини є кросплатформою, а C-Sharp має додаткові фреймворки для реалізації клієнт-серверних взаємодії. Крім того, фреймворк VPF дозволяє створювати гарні масштабовані віконця користувача та розробляти графічні інтерфейси зі слабко зв'язаною архітектурою. Найчастіше при розробці програмного забезпечення на базі Microsoft Native Framework використовується SUBD MC SQL. Це потужний інструмент, який надає додаткові функції у SQL-запитах, так звану мову T-SQL. Але безкоштовна версія має урізаний функціонал. До того ж, SQL Server Manager Studio вимагає хоча б мінімальних знань SQL. На відміну від цього, MySQL є безкоштовним, має зручний інтерфейс роботи з даними у браузері, не вимагає знання SQL та уявляє собою оптимальне рішення між потужною системою MC SQL та простою безкоштовною системою SQLite, яка хоч і має зручність використання, легка у імпорті даних, але не є достатньо захищеною та надає обмежену кількість типів даних. Створена архітектура складається з окремих модулів, які надають у подальшому змогу їх змінювати. Так, сервер містить DLL-бібліотеку з запитами до бази даних. Класи реалізовані за допомогою паттерну фабричний метод. Також сервер має дві служби – рівню сесії для отримання даних з бази даних та рівню одного екземпляра, яка взаємодіє з користувачами онлайн, та хосту, який запускає та зупиняє сервіси. Клієнтський застосунок реалізовано за архітектурою Model View View Model. База даних складається з таблиці паспорт, яка зберігає логіни та паролі користувачів юзер, що містить дані о користувачах. Месенджер зберігає архів повідомлень, релеті, що містить бали за стосунки з ботом-компаньйоном, та рел-дескріпт, що містить текстовий опис стосунків та потрібну кількість балів, щоб їх заслужити. Діаграма класів серверів відображає зліва класи DLL-бібліотеки, а справа відображає класи сервісів та класи хосту.
Діаграма класів клієнту відображає реалізацію паттерну Model View Model, адже зліва зверху відображені класи вікон, а зліва знизу відображені класи моделей, а справа відображені класи моделі уявлення, які містять логіку взаємодії з даними, а також за допомогою команд реалізують доступність кнопок чи пунктів меню для користувача. Бот Компаньон спроєктований запроджуючим паттерном абстрактна фабрика, що надає змогу додавання нових станів без впливу на існуюче. До створених класів стану відносяться вітання, звичайний стан, прохання приділити увагу, запрошення на каву, сповіщення про нове повідомлення, а також стан, коли компаньон п'є каву, вказує незадоволення чи радість. Інтерфейс користувача створено у біло-блакитних кольорах з червоними та рожевими акцентами. Надписи на вікнах імітують враження, що компаньон – жива істота та радіє користувачам. Так на слайді відображено віконце логування у системи, реєстрації, віконце історії бота компаньону та віконце редагування даних поточного користувача, а також вікно серверу консольного застосунку. Приклади прояву боту компаньйону відображені на слайді. Це сповіщення про повідомлення та від кого воно, прохання приділити увагу та приклад запитання, компаньйон п'є каву та компаньйон радіє. Отже, в результаті виконання дипломної кваліфікаційної роботи був проведений аналіз предметної області та існуючих аналогів. Для реалізації проєктного забезпечення була обрана мова програмування C-Sharp та Net Framework, а систему управління базами даних було обрано MySQL. Для реалізації клієнт-серверної взаємодії використано фреймворк VCF та реалізовано динамічне зв'язування у файлах конфігурації. Частина клієнту виконана за архітектурним паттерном Model View View Model фреймворку VPF. Бот компаньйон реалізований за допомогою паттерну абстрактна фабрика. Створена архітектура застосунку є масштабованою та слабко зв'язаною, тобто рішення дозволяє змінювати будь-який компонент або додавати новий без впливу на іншу частину програми. Науковна основа роботи полягає в створенні боту компаньйону. Це персоналізована птаха Альбінос, яка має ім'я, свою історію, а саме, що вона вирішила піти від інших голубів та організувала власну поштову службу Сігі Пост Корпорейшн. Бот компаньйон періодично звертається до користувача з питаннями та проханнями. Він виражає емоції та накопичує бали відносин із користувачем. За досягненням певної кількості балів користувач отримує новий статус відносин із компаньйоном.